Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 9 вересня, вівторка. Сьогодні у випуску. Сьогодні Сумщина хоронить своїх синів. Шестеро бійців сумського артполку змогли повернутися додому лише у закритих трунах. Перемир'я на Сході. Чи вірять у нього сумчани? Операція «Врожай». Податківці перевіряють аграріїв на дотримання законів. Сьогодні Сумщина хоронить своїх синів. Шестеро бійців сумського артполку змогли повернутися додому лише у закритих домовинах. Попрощатися із героями-земляками прийшло більше тисячі городян. Спільне горе. Сьогодні Сумщина прощається із шістьма земляками одразу. Усі вони загинули під Старобільськом на Луганщині. Там 9-та батарея сумського артполку базувалася близько 2 місяців, аж поки ввечері 3 вересня російська система залпового вогню «Смерч» прямим попаданням не зрівняла все із землею. Військові кажуть, шансів вижити майже не було. При нальоті було пошкоджено, не пошкоджено, а було дотла розгромлено ангар з технікою, в якому моя пошукова група знайшла 6 трупів, повністю обгорівших, які я не зміг на місці ідентифікувати. І також фугасними снарядами було пошкоджено бліндажі, земляні бліндажі, це перекриття, де знаходилися, куди ховалися наші військовослужбовці від таких нальотів. З цього бліндажу ми дістали 6 наших товаришів. Серед загиблих сумчан – Віталій Бей, Володимир Переяслав, Сергій Куценко, Микола Осіпов, Ігор Завальний та наймолодший 20-річний Руслан Андро. Веселий був, жениться хотів, коли прийде. Загиблих героїв оплакують рідні, друзі, знайомі та сотні незнайомих людей. Завального Ігоря Юрійовича. Це дуже хороша дитина. Коли він ходив у школу, це дуже хороша дитина. Спокійний хлопчик. Мислим з одного села, з Симонівки. Він виріс на очах. Переяслава Володимира. Щирий, добрий, мужній хлопець. Доводиться, живемо на одній вулиці, сусіди. Це діти. Мені дуже, ну, не стільки жаль, ну, не знаю, больно, дуже больно. Співчуваю родині, родинам. Бажаю мужності сумським воїнам. Невтішні у своєму горі батьки та вдови. Сльози проливають на закриті труни, бо навіть розпізнати хлопців було складно. Тяжкий день, бачите, площа практично забита людьми, люди розуміють. Це горе, хочуть зробити підтримку рідним, для рідних підтримка – це одне час. Сьогодні вони забути нічого не можуть, їм тяжко, як нікому. І саме головне, щоб сьогодні їх просто потім не позабувала влада. Принаймні сьогодні мер і губернатор висловлюють скорботу і підтримку. Тут же на Театральній площі відбувається громадянська панахида на чолі з архієпископом Сумським і Охтирським Євлогієм. Я приношу искренние и сердечные соболезнования родным и близким, друзьям, сослуживцам наших родных воинов. Господь да подаст им Царство Небесное, а вам, дорогие мои, среди этой скорби, которая постигла вас и нас, свою благодатную милость и свое утешение. Аби попрощатися, до труни героїв вишикувалася черга із кількох сотень людей. Остання путь бійців вимощена квітами, оплесками та слізьми. Траурна хода пройшла вулицею Петропавлівською до алеї почесних громадян, де й поховали загиблих захисників. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Наталка Лисенко, Сергій Метенко, Руслан Павлов, АТВ. Допомоги потребують бійці артполку, що після обстрілу на Луганщині перебувають у важкому стані. Володимир Дудка і Роман Головко нині в Харківському опіковому центрі. Фото ліворуч – це світлини роменських хлопців, коли їм привозили допомогу. Праворуч – з Харківського опікового центру. Володя Дудка і Роман Головко у дуже важкому стані, але мужньо тримаються. Зараз, як ніколи, їм та їхнім родинам потрібна підтримка. Батарею сумського артполку обстріляли незадовго до оголошеного перемир'я на сході країни. Чи вірять сумчани, що воно стане кінцем війни? Пряма мова. Я тільки за те, щоб воно стало кінцем війни. Не стане. Ну, коли чоловік параноїк править такою великою країною, він не стане, знаєте, ви нічого не зробите. Ні, логіки немає тут ніякої. Перемир'я як такового немає. Это не перемирие и перемирие с сепаратистами, с экстремистами не может быть вообще, как такового. Поэтому я считаю, что это просто оттяжка следующего этапа войны. Ну, я не знаю. Посмотрим. Время покажет, я считаю. Навряд ли. Пока Путина не уничтожат, Путин не отступится. ДНР, ЛНР хочет независимости. Я думаю, народ Украины на это не пойдет, поэтому как бы перемирие не имеет смысла перебазироваться, какие-то войска передвинуть. Но суть не решает вопрос. Конечно, договоренности нет, чтобы вводить перемирие. Сложно сказать, но, возможно, оно еще продлится определенное время. Не знаю. Это не надо в первую очередь, я так считаю, террористам, если они уже намерены отсоединяться, они это неоднократно заявляли. Я считаю, это перемирие нужно для того, чтобы они перегруппировались и начали с новой силой атаковать. А у нас будут гибнуть люди. Это основное, наверное, на сегодняшний день. Это мир, перемирие, это все. Я считаю, это все хорошо. Операція «Врожай». Податківці перевіряють аграріїв на дотримання законів. Говорять, за 2 місяці роботи вдалося відмовити від тіньових схем оплати праці чимало підприємств, а також виявити тих, хто ухиляється від сплати податків. Під час збору врожаю агрофірми часто залучають найманих працівників, яких у цілях економії не реєструють офіційно. В результаті цього держава недоотримує податків. З підприємцями, щодо яких виникла підозра у порушеннях, проводиться роз'яснювальна робота. І це у багатьох випадках допомагає. На сьогоднішній день у нас вже підвищено розмір заробітної плати 1621 найманому працівнику. Хочу наголосити, що завдяки цьому збільшено дохід від заробітної плати на 3 мільйони 820 тисяч гривень і відповідне надходження податку на доходи фізичних осіб склали 717 тисяч. Єдиного соціального внеску – 1 мільйон 700. Тобто це що? Це надходження до місцевих бюджетів, з яких фінансуються лікарні, освіта та інші організації, які фінансуються з місцевих бюджетів, а також виплата пенсій. Окрім цього, бесіди із агровиробниками допомогли офіційно оформити майже 1300 найманих працівників. Втім, є і такі підприємці, що не дослухаються порад Міндоходів. Перш за все, це застосовується до несумлінних платників податків, які ухиляються від сплати податків, або ж які ми бачимо, що взагалі намагаються приховати свій дохід. За підсумками контрольно-перевірочних заходів 8 місяців, тобто станом на 1 вересня, у нас вже проведено 80 перевірок суб'єктів господарювання і загальна сума донарахувань складає 14,1 мільйонів гривень. Операція Міністерства доходів та зборів буде тривати до повного завершення збору врожаю. Тому Наталія Мірошнікова просить усіх аграріїв добровільно усунути порушення. Звертаюся до всіх сільхозтоваровиробників та фермерів Сумської області, що прошу не нехтувати нормами трудового та податкового законодавства і у випадку залучення до збору врожаїв найманих працівників реєструвати відповідні договори. А також хочу наголосити, що робота по операції «Урожай» буде тривати до повного завершення збору врожаю та повного залучення всіх найманих працівників, які, як то мовно, працюють в тіні. Цього року, запевняють податківці, заходи щодо протидії порушенням ВПК здійснюються більш ефективно. Це пов'язано з тим, що з обласним управлінням Міндоходів тісно співпрацює обласна влада.
Дмитро Сімененко, Володимир Спасьонов, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість, як завжди, моя колега Яніна Стоєн. Дякую, що з нами. Миру та до зустрічі.